розвитком цифровізації набуває поширеності інтернет шахрайство. Про те, як мінімізувати ризик стати його жертвою, розповів начальник управління державних програм та пріоритетів ОДА Єгор Микитюк. Поруч з цифровізацією ми мусимо говорити про таку важливу тему, як кібербезпека, тому що дедалі більше ми зустрічаємо випадки інтернет-шахрайства та телефонних шахраїв. Я переконаний, що більшість вже, на жаль, стикалася з такою проблемою в нашому сучасному суспільстві, тому Закарпатська обласна державна адміністрація проводить роз'яснювальну кампанію стосовно цієї теми для того, щоб убезпечити наших громадян від інтернет-шахраїв. Убезпечити себе та свій цифровий світ можна, зробивши декілька кроків на випередження. Потрібно встановлювати більш складні паролі на телефон. Благо, що зараз більшість ресурсів уже вимагають встановлювати пароль там, де є велика літера, мала літера та цифри і спеціальні символи. Проте я би радив обов'язково використовувати багатофакторну автентифікацію на всіх ресурсах, де це можливо. Це випадки, коли крім паролю і ще на СМС, на телефон приходить додатковий СМС, в якій є пароль, який потрібно ввести при реєстрації. Шахрайство при покупках – популярний різновид афер в інтернеті. Окрім банального, не повідомляти нікому номер картки та трьохзначний код на зворотній стороні, є ще кілька заходів. Варто уникнути користування загальнодоступними мережами Wi-Fi, краще надавати перевагу 4G, тому що шахраї, на жаль, сьогодні вже можуть створювати копії Wi-Fi мереж і можуть перехоплювати дані ваших платіжних карток. В принципі, багато можна говорити, але краще, щоб всі сьогодні звернули на це увагу і саме в інтернеті знайшли якусь додаткову інформацію, як можна себе убезпечити. Перевірити продавця, в якого вперше планується здійснити замовлення, можна на спеціальних сайтах. Особливо в світлі останніх подій, коли ми читали з вами недавно про хакерські атаки, які відбуваються регулярно на державні сайти та на сайти банківської системи, я би радив зосередити більше уваги на покупках в інтернеті, які ми дедалі більше робимо і користуємося інтернет-ресурсами для доставки якихось товарів або навіть послуг, замовлення послуг. Дуже часто буває так, що шахраї на сьогоднішній день вже настільки вміють маскуватися, що нам здається, що ніби сайт викликає довіру і ми хочемо зробити якісь покупки, але насправді це все маскування, шахрайство. Тому я раджу перевіряти всі ці ресурси, інтернет-сайти на спеціально створених майданчиках. Наприклад, можу назвати два з них – це Stop Fraud або Blacklist. Ви можете отримати там детальну інформацію щодо інтернет-магазину чи якогось підприємця, в якого ви хочете замовити послугу чи купити товар. Знайти детальнішу інформацію про інтернет-шахрайство можна за хештегом «Шахрай Гудбай».